Я хіба вмію малювати ромашку, більше нічого не вмію. Квітку, таку та-та-та-ква, а то такі крапельки, то вона погана. Малювала я метелика, суниці і багато іншого. Вони символізують добро. Творимо добро разом з дітками. Це вже третя картина, яку ми зараз малюємо. Перша картина, на якій був намальований ангелик трояндочки, який вирішила намалювати Софійка, так? Ромашки, соняхи, тюльпани.